Жив на світі чоловік. Він славився своїм спокоєм та любов'ю до всього на світі. Будь-яка справа, за котру він тільки брався, у нього відмінно виконувалася. Всі його поважали і доволі часто приходили за порадою. Одного разу до нього прийшов сусід, котрий завжди йому заздрив. Він був гордий та бундючний. «У мене в житті є все», – сказав сусід поважному чоловіку. «Я живу в достатку, проте тебе в місті більше поважають за мене. Як на твою думку, на кого я схожий?» Мудрий чоловік посміхається і каже: «Ти схожий на Бога». Заздрісний сусід задоволено посміхнувся. Проте він прагнув зробити якусь гидоту другу, тому викрикнув: «Зате ти схожий на шматок бруду. Мені не зрозуміло, чому до тебе так тягнуться люди з цілого міста». Нічого не відповів на це мудрий чоловік, тільки легенько посміхнувся. І це ще більше розізлило сусіда. Він знову запитав: «Чому ти не ображаєшся на мої слова? Адже ти назвав мене Богом, а я тебе шматком болота». «А на що тут ображатися?» – відповів мудрий чоловік. «Хто пізнав собі Бога, той бачить його в інших людях. А той, хто переповнений болотом, бачить в кожній людині тільки шматок болота. А кого ти бачиш в собі та в своєму ближньому?» Притча «Дійсний вчитель». Одного разу один молодий чоловік зустрів літнього чоловіка і запитав його: «Чи ви пам'ятаєте мене?» Старенький відповів: «Ні». Тоді молодий чоловік сказав, що він був колись його учнем. Вчитель запитав його: «Яку ти обрав професію в житті? Ким ти працюєш і з чого живеш?» Молодий чоловік відповів: «Я отримав освіту вчителя». «О, як добре, як я», – сказав старенький. «Так, насправді я захотів стати вчителем, тому що ви надихнули мене бути таким, як ви». Старенький, зацікавлений цим, запитав молодого чоловіка, що саме надихнуло його бути вчителем. Тоді молодий чоловік розповів наступну історію. «Одного дня мій однокласник прийшов у школу з новим гарним годинником, і я вирішив взяти його для себе. І викрав цей годинник з його сумки. Швидко після цього цей учень зауважив, що годинника немає, і повідомив нашого професора, тобто вас. Тоді ви прийшли до класу і сказали: „Сьогодні під час занять у одного з наших учнів був вкрадений годинник. Хто його вкрав, хай поверне“. Я не хотів повертати годинника. Тоді ви зачинили двері і сказали, щоб усі встали, бо підете перевіряти сумки для того, щоб знайти годинник. Але ви наказали всім заплющити очі, бо будете шукати лише при умові, якщо всі будуть мати заплющені очі. Ми так і зробили, а ви перевіряли сумки, і коли прийшли до моєї сумки, то знайшли годинник і забрали його. А потім ви продовжували перевіряти сумки всіх інших, і коли завершили пошуки, сказали: „Відкрийте очі, вже маємо годинник“. Ви не сказали мені нічого і ніколи не згадували того, що сталося. Ви ніколи не сказали, ким був той, хто вкрав годинник. Того дня ви врятували мою гідність назавжди. Це був день найбільшого сорому в моєму житті, але це також був день, коли моя гідність була врятована, бо виявилось, що я не злодій, але гідна людина. Ви ніколи мені нічого не сказали, і навіть коли ви не дорікнули і не звернули на це моєї уваги, і навіть не провели зі мною бесіди, але я все добре зрозумів, що ви хотіли цим сказати. І дякуючи вам, я зрозумів, що саме цього має навчати дійсний вчитель. Чи ви пам'ятаєте цей випадок, вчителю?» Старенький вчитель відповів: «Пам'ятаю ситуацію з вкраденим годинником, якого у всіх шукав, але не пам'ятаю тебе, тому що також заплющив очі, коли шукав». Саме це є важливим моментом в навчанні. Якщо для того, щоб виправляти помилки людей, ти їх принижуєш, ти не зможеш їх навчати. Притча «Божі руки».
Один учитель подорожував разом зі своїм учнем. Той мав обов'язок пильнувати учителевого верблюда. Увечері, коли мандрівники знайшли місце для перепочинку, учень був уже такий втомлений, що чи то забув про свій обов'язок, чи просто злегковажив його. «Боже», – молився він засинаючи, – «припильнуй сьогодні верблюда, доручаю його тобі». Вранці виявилось, що тварини нема. «Де верблюд?» – запитав учитель. «Я й гадки не маю», – відповів учень. «Мушу запитати в Бога. Вчора я був дуже змучений і доручив його Божій опіці. Якщо верблюд утік або його вкрали, то це не моя вина. Ти завжди вчив мене, що в усьому треба покладатись на Бога, чи не так?» «На Бога треба покладатись, але спочатку ти повинен був прив'язати верблюда», – відповів учитель. «Хіба ти не знаєш, що Бог не має інших рук для праці, крім твоїх? Тільки Бог дає віру, але ти дай свідчення. Тільки Бог дає надію, але ти скріпи віру своїх братів. Тільки Бог дає любов, але ти покажи, як треба любити. Тільки Бог дає мир, але ти посій злагоду. Тільки Бог дає силу, але ти розрадь у сумніві. Тільки Бог дає життя, але ти навчи жити. Тільки Бог дає світло, але завдяки тобі нехай воно засяє в чиїхось очах. Тільки Бог є життям, але ти розбудив іншому прагнення жити. Тільки Бог робить неможливе, ти ж зроби, що можливе. Бог самодостатній, але йому подобається розраховувати на тебе». Притча «Канатоходець». Жив колись на світі славний канатоходець. Усі люди захоплювались його надзвичайною спритністю. Ніхто ніколи не бачив, що він упав чи бодай втратив рівновагу. Настав час, коли в цирку, де він працював, почалися серйозні фінансові проблеми. Щоб привабити публіку, директор запропонував артистові підняти канат вище і додати небезпечних трюків. Працівники цирку покладали на канатоходця великі надії і вірили, що йому, як завжди, усе вдасться. Він запитав колег: «Ви впевнені, що мій номер вийде?» Ті відповіли: «Ми тобі довіряємо і впевнені, що і цього разу все буде якнайкраще». Ризиковий виступ канатоходця справді мав величезний успіх. Кожного дня люди купували в цирковій касі квитки, щоб стати учасниками незвичайного дійства. Минув рік. Директор задумав досягти ще більшого успіху і висловив бажання, щоб канатоходець продемонстрував іще вищу майстерність і знову привабив численну публіку. Він запропонував протягнути металевий канат над великим водоспадом від одного берега ріки до другого, запросити телебачення і всіх довколишніх мешканців на небезпечне видовище. Працівники цирку знову покладали великі надії на канатоходця. Він не відмовився виконати і це завдання. За хвилину до початку небезпечної переправи канатоходець ще раз запитав своїх друзів, чи справді вони в нього вірять і надіються на нього. «Так», – загукали всі без винятку. Акробат виконав цей складний номер і черговий раз викликав у публіки величезне захоплення. По закінченні номера циркач підняв руку, даючи публіці зрозуміти, що він хоче щось сказати. «Довір'я, яке ви мені виявили, не має меж», – сказав він. «Це очевидно», – від імені глядачів відповів якийсь чоловік. «Тому я хочу запропонувати вам щось ще незвичайніше, ніж те, що ви досі бачили». «Прекрасно, кажи, що це має бути. Наше довір'я до тебе безмежне. Ми погоджуємось на все, що ти запропонуєш». «Я перейду по цьому канату туди і назад», –
штовхаючи перед собою візок. «А оскільки ви маєте до мене безмежне довір'я, то я хочу посадити в нього когось із вас. Зробимо переправу вдвох». Проте ніхто не зголосився. Як він увійшов у човен, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалась на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулися до нього, збудили і кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо!» І він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Матея 8:23-26. Притча «Ланцюжок і грибінець». В одному глухому закутку світу жило подружжя, в якому з першого дня шлюбу взаємна любов не тільки не маліла, а постійно росла. Обоє були з бідних сімей, і кожен носив у своєму серці одне велике, але, мабуть, нездійсненне бажання. Чоловік мав золотого годинника, дарунок від батька, і завжди мріяв про золотий ланцюжок до нього. А в жінки було чудове, довге, світле волосся, і вона мріяла про перламутровий грібінець, щоб укладати і прикрашати його. Вони знали про потаємну мрію один одного. З роками їхні бажання не згасали. Однак чоловік уже мріяв про грібінець для жінки, а жінка про золотий ланцюжок для чоловіка. Вони вже давно навіть не розмовляли про це, проте кожен продовжував носити в серці свою потаємну мрію. Настала 10-та річниця їх шлюбу. Вранці, розплющивши очі, чоловік побачив усміхнене лице своєї дружини. Вона була коротко підстрижена. «Що ти зробила з волоссям?» – вражений запитав він. Жінка розтилила долоню, на ній виблискував золотий ланцюжок. «Я продала волосся, щоб купити ланцюжок до твого годинника». «О, кохана!» – промовив чоловік і відкрив свою долоню, в якій лежав чудовий перламутровий гребінь. «А я продав свого годинника, щоб купити тобі гребінець». Вони кинулися в обійми, щасливі з того, що мають одне одного. «Поклади мене печаттю на твоїм серці, печаттю на твою руку. Любов, бо як смерть сильна. Водам великим любові не вгасити, ані рікам її не затопити. Якби хто за любов віддав скарби свого дому, зазнав би лиш погорди великої». Пісні пісень 8:6-7. У житті є тільки одне велике щастя – любити і бути любленим. Короткі історії для душі Бруно Фереро. Проминуло з вітру. Пригріло весняне сонце, і на газоні міського парку серед зелені трави з'явились м'ясисті зубчасті листочки кульбаби. Одна рослинка вже навіть вигнала стебло, на якому зацвіла чудова жовта квітка, невинна і погідна, як захід сонця у травні. Згодом у її лоні дозріли сотні настінинок, а сама вона перетворилась в ніжну кульку з мережаним візерунком на поверхні. У кожній настінинці жило якесь бажання. Коли цвіркуни заводили свої серенади, леготі вечірнього вітру колихались тисячі мрій. Де їх розсіватимемо? Хто знає? Це знає тільки вітер. Одного ранку від сильних ручких поривів вітру маленькі насінинки зірвало в повітря, і вони на своїх парашутиках полетіли вдалечінь. До побачення, прощались маленькі насінинки». Осідали вони переважно на родючій землі садів і луг, а найменша з них спромоглася лише на коротку мандрівку, що закінчилась в щілині між плитами хідника.
Вона впала, змішавшись із курявою, яку підняв вітер. Порівняно з доброю врожайною землею, лук – це був дуже бідний ґрунт. «Отут мені жити», – сказала про себе насінинка, і без зайвих роздумів, зібравши всі свої сили, почала запускати коріння. Обабіч хідника стояла крива розхитана лавка. Час від часу на ній любив посидіти юнак, начитаний і вразливий. Його серце гнітила якась журба, а руки завжди були затиснуті в кулаки. Одного разу хлопець помітив, що поміж плитами проросли два ніжні листочки. Він злісно посміхнувся. «Нічого не вийде, ви такі ж слабкі, як я», і затоптав їх. Однак наступного дня він побачив, що листочки знову піднялися. Цього разу вже 4. Від цього моменту він почав пильно спостерігати за маленькою, але незламною та мужньою рослинкою. Через кілька днів вона вже цвіла веселим жовтим квітом, що нагадував вигук радости. Уперше впродовж тривалого часу пригнічений юнак відчув, що його смуток і нехідь до життя починає розвіюватись. Він підняв голову і вдихнув повітря на повні груди, стукнув по лавці кулаком і вигукнув: «Звісно, і в мене мусить вийти». Радість аж розпирала його, водночас йому хотілося сміятися і плакати. Він ніжно торкнувся пальцями жовтої голівки квітки. Квіти відчувають делікатність і доброту людей, а для маленької відважної кульбаби ніжність юнака була особливим дивом. «Не випитуй у вітру, чому ти опинився тут, а не деінде. Навіть потрапивши у вузьку щілину поміж камінням, роби все, щоб запустити коріння і жити, бо в тебе є призначення». Наші короткі оповідання розвіяні вітром насіння. Куди воно долетить і що з нього виросте, це знає тільки вітер. Один чоловік прийшов до вчителя і сказав: «Я хочу знайти шлях до Бога, допоможи мені». Учитель уважно подивився на нього і спитав: «А скажи мені спочатку, ти любиш когось?» Шукач відповів: «Я не цікавлюся мирськими справами, любов'ю та іншим, я просто хочу знайти Бога». «Подумай ще раз, будь ласка, чи любив ти в своєму житті батьків, дітей або хоча б когось?» «Отче, я вже сказав тобі, що я незвичайний мирянин, я людина, що бажає пізнати Бога, все інше мене не цікавить». Очі вчителя наповнились глибоким сумом, і він відповів шукачеві: «На жаль, тоді це неможливо. Спочатку тобі слід пізнати, як це дійсно по-справжньому любити когось. Це і буде лише перша сходинка до Бога. Ти питаєш мене про останню сходинку, а сам ще не наступив і на першу. Молись Богу, щоб він відкрив тобі любов. А відкриваючи любов, він відкриє тобі себе. Адже Бог є любов». Якось біля дороги стояв жебрак і просив милостині. Вершник, який проїжджав повз, вдарив жебрака по обличчю батогом. А жебрак, дивлячись у слід вершникові, сказав: «Друже, будь щасливий!» Селянин, який бачив, що сталося, почувши ці слова, запитав: «Невже ти такий смиренний і йому прощаєш?» «Ні», – відповів жебрак, – «просто якби цей вершник був щасливим, він би не став бити мене по обличчю, щоб завдати болю». Якщо протягом цього дня, який ми розпочинаємо, у когось з нас виникне бажання нанести іншому образу, пам'ятаймо, що це має бути знаком для нас про те, які ми нещасливі. Тож зробімо все для того, щоб бути щасливими, адже це і наша відповідальність. Бог дав нам сьогодні у руки всі ресурси для цього. Жив один благородний, мудрий і багатий цар. У нього була улюблена дружина, яка, знехтувавши його любов до неї, прижила на стороні 3 синів. Вони завжди були ворожі цареві і ні в чому не були схожі на нього.
Пізніше цариця народила вже від царя четвертого сина. Здійснивши коло днів, цар помер, і тіло його було покладене в царську усипальню. Брати стали сперечатися між собою за владу і пішли за порадою до одного старого лицаря, а той сказав: «Чия стріла глибше увійде в тіло царя, тому і бути новим царем». Перший син ранив праву руку государя. Стріла другого роздробила йому кістку плеча. Третій пронизив серце царя і вже був впевнений, що царство дістанеться йому. Четвертий, наблизившись до тіла батька, зітхнув і сумно сказав: «Шкода, батько мій, не бувати тому, щоб я наніс рану своєму батьку, живому чи мертвому». Коли він це сказав, городяни, піднявши хлопця, усадили його на батьківський престол, як справжнього спадкоємця. Йдучи до мети по трупах інших, ти ніколи її не досягнеш. Якось почув один пан нарікання свого слуги. Той нарікав на Адама і Єву, що з'їли в раю заборонений овоч, і тепер він, слуга, мусить тяжко працювати, щоб прожити. А заповідь, яку Бог дав, була легкою до виконання, вважав він. Почувши це, пан задумався, а потім промовив до слуги: «Відтепер ти завжди будеш мені другом. Будеш ти і твоя жінка найближчими моїми друзями. Наказав дати їм найкраще вбрання і помешкання, і разом з ними засідати до столу. Але при тому сказав їм, що якщо хочуть жити так і далі, мусить пройти одне випробування. І так зажили вони своїм панським життям». Одного разу справив пан великий обід. Наказав накрити стіл найкращими стравами. Посередині столу слуги поклали одну гарну посудину, накриту кришкою. Пан просив, щоб без його дозволу ніхто з гостей не відкривав кришки. А сам вийшов під час обіду в сад прогулятися. Всі їли, пили, веселилися. Та при цьому всьому в серце гостей закрадалася цікавість: що ж є в тій гарній закритій посудині? Врешті не витримала жінка того слуги, що нарікав на Адама і Єву, і відхилила краячок кришки. А звідти вилетіла пташка, і через відкрите вікно вилетіла із замку і щасливо защебетала. Через деякий час повернувся господар до світлиці і, заглянувши в посудину, зрозумів, що сталося. І вигнав тих своїх невірних слуг, що порушили його наказ і не витримали випробування. А так легко можемо судити всіх у їхніх гріхах. Коли ж на нас прийде таке випробування, може навіть набагато менше, тоді виявляється, хто ми насправді.